Футбол об'єднує. Спортивний проект «Єдина країна» відбувся на Львівщині. Географія учасників – від заходу і до сходу країни. Ми приїхали сюди за єдину Україну виступати. І схід, і захід повинні бути разом. Я думаю, щоб... Тобто Україна єдина. Улюблена гра мільйонів об'єднала юних спортсменів з 6 українських міст у всеукраїнській спартакіаді з футболу. Зокрема, юні спортсмени представляли міста енергетики з Ладижина, Добротвора, Курахово, Щастя та Бурштина. Тут можна себе проявити і поступити в якусь хорошу команду. У нас тренування постійно, як би за футбол думаємо. От коли їздимо куди-то. Цього разу товариський футбольний турнір приймало селище Добротвір. Це дуже зараз важливо в такий час, коли таке відбувається на сході. Тішимося тим, тому, що люди до нас приїхали. І гарно, я бачу, немає ніяких непорозумінь, немає ніяких бар'єрів між дітьми, тренерами, батьками. Об'єднуючий проект започаткувала компанія «ДТЕК» в рамках проекту «Єдина країна».